Тараса Шевченка із Полтавщиною пов'язує творчість, каже завідувач відділу Полтавського краєзнавчого музею Ганна Барська. Прибуваючи на Полтавщині, Тарас Григорович Шевченко зробив близько 20 малюнків і написав більше ніж 20 поезій. Серед них заповіт, єретик, великий льох. Загалом в області встановили близько півсотні пам'ятних знаків Кобзареві. У невеликих селах вони без автора. Виготовлялися на Харківському скульптурному комбінаті, а існують із авторами, так як, наприклад, в селі Березоворудка. Перший пам'ятник на Полтавщині був у Ромнах. Тоді це була територія Полтавської губернії, і автором його також був Іван Кавалерідзе, 1918 рік. За словами старшого наукового співробітника Полтавського краєзнавчого музею Олега Скирди, один із оригінальних пам'ятників у Пирятині. Не те, що бюст, а велика така глиба. І там в тій глибі вирізблений, можна сказати, письменник. І ще один монумент поетові перед краєзнавчим музеєм у Полтаві. Цей пам'ятник Тарасу Шевченку найбільший на Полтавщині. Його висота – 5 метрів. Постамент встановили за проектом скульптора Івана Кавалерідзе більше ніж 90 років тому. Відкриття пам'ятного знаку було значною подією, каже завідувач відділу Полтавського краєзнавчого музею Ганна Барська. Коли покривало спало, кількатисячний хор, що знаходився тут біля пам'ятника, заспівав шевченківський заповіт. Загалом в Україні та світі встановили більше ніж 1300 пам'ятників Кобзареві, 129 із них за кордоном. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.